Ракетні атаки на сакральні дати. Впродовж останніх днів мережею шириться інформація про те, що росіяни готуються завдати масованих ракетних ударів по Україні 23-24 лютого. Про це повідомляють і світові ЗМІ, і українські високопосадовці. Не виключають цього і в повітряних силах. І закликають в ці дні, як і завжди, бути пильними та не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог. Зокрема, і через те, що у ворога досі на озброєні ракети, які українські ППО не можуть збивати. Ви бачите, ворог почав застосовувати і ракети С-300, і С-400. Це більше до прифронтових зон, а таких міст, як Вінниця, це теж 600 кілометрів дальність ураження ракети Х-22, скажімо. Є ще балістика у ворога, так мало тих іскандерів, але не виключено. Тому все ж таки варто бути більш пильними на ті сакральні дати ворога. Попри це, ЗСУ та протиповітряна оборона готові відбивати атаки ворога та знищувати смертоносні повітряні цілі. Чим вони ще можуть нас лякати? Чим? Хіба що ядерною дубінкою. Ми окупанту дали зрозуміти, хто вони є на полі боя, які вони вже, з них вже зеки закінчуються і так далі. Тому будемо збивати все, що буде летіти в повітрі, намагатись робити це якомога якісніше, що стосується повітряних сил і всіх сил оборони.